Бажаю здоров'я, Чернігівщина, дякую за цей новий день Богу, Збройним силам України. Сьогодні недобрий ранок на Чернігівщині, селище Десна вчергове зазнало ракетного удару. Сьогодні це був масований ракетний удар. За нашу інформацію, більшість ракет випущено з території Республіки Білорусь. Є інфраструктурні руйнування. Всі відповідні служби вже займаються ліквідацією наслідків цього ракетного удару. Над Чернігівом сьогодні також гули ракети. Багато всіх, хто чули. Це свідчить про те, що війна на Чернігівщині не скінчилась. Війна триває в нашій країні, і війна триває на Чернігівщині. Я про це кажу постійно. На щастя, станом на цей час, за наслідками ракетного удару, без жертв. Але ми ще уточнюємо інформацію, тому що, повторюсь, удар був масований. І тому ще раз звертаюся до всіх мешканців Чернігівщини. Коли ви чуєте сигнали тривоги, або бачите це в відповідних телеграм-каналах, в своїх додатках, які, я впевнений, майже в кожного чернігівця встановлені. Будь ласка, не нехтуйте сигналами тривоги. Від нашої реакції, в першу чергу від нашої реакції, залежить життя і здоров'я нас і наших близьких. Працюємо. Вірю в Бога та в Збройні Сили.